У Львові відсвяткують День яблук. У світі його відзначають 21 жовтня. Але у нашому місті святкування вирішили перенести на вихідні. Тож із цієї нагоди дійство організують 17 жовтня. У Палаці мистецтв можна буде поласувати різними сортами яблук, відвідати виставку саджанців та запланувати запаси на зиму. Корисною для тих, хто займається садівництвом або ж планує почати цю справу, буде можливість взяти участь в обговоренні актуальних питань у галузі плодівництва. Поспілкуємося про те, що варто все-таки робити, які сорти варто садити, які не варто у нас на Львівщині садити. Адже не всі сорти, які сьогодні є модні, скажімо так, такі бренди, вони у нас на Львівщині просто, їх нереально вирощувати в таких умовах. У нас є специфічні умови. Додамо, що минулого тижня почала працювати державна програма підтримки садівництва. Тож на заході працюватиме представник обласного агропромислового департаменту, і фермери зможуть оформити заявку на програму отримання фінансової підтримки на свою справу.